Учасників 24-ї української антарктичної експедиції напередодні проводжали в Києві. На станцію «Академік Вернадський» вирушили 12 полярників. Що планують досліджувати та які особливості цьогорічної зимівлі? В матеріалі Магди Кривов'яз. Наталія – одна із двох жінок, які вперше за останні 20 років увійшли до складу учасників антарктичної експедиції. Її місія – стежити за здоров'ям полярників. Жінка розповідає, щойно почула про конкурс, одразу ж подала заявку. Найважче, як і для всіх, мабуть, те, що це далеко ізоляція від родини. Крім того, що я лікар на станції, я маю ще наукове навантаження. Це біологічні дослідження, геофізичні і медико-фізіологічні також. Якщо для Наталі це перший такий досвід, то для Олександра ця експедиція вже п'ята. Він метеоролог, каже, їде, бо не може залишити свою дослідницьку програму. Найважчу новину про від'їзд полярника сприйняла родина. Ну, всі скучають, вони плачуть. Вчора плакали, лізли мені прямо в сумку. У мене діти маленькі. Ну, жена знала, що так буде. В этот раз мені дуже сильно понравилась команда. Во-вторых, у мене є своя програма океанологічних дослідувань, яку мені потрібно далі продовжувати, щоб побачити потім динаміку, як це все, води під шельфовими ледниками там розпресняються і уходять. Учасників уперше відібрали на відкритому конкурсі. Свої заявки надіслали майже 180 охочих, однак відібрали лише 12. Протягом місяця їх готували в спеціальному центрі. Вони навіть жили в умовах, наближених до тих, що будуть на станції. Це потрібно для злагодженої роботи команди, каже керівник експедиції. Цьогоріч у планах його команди продовжити досліджувати зміну клімату, озонову діру, популяцію пінгвінів та й нові напрямки роботи. Будемо досліджувати поширення мікропластику в організмах, досліджувати зараз більше, складати базу даних по міграції кітів, яка раніше не робилась, дослідження нові от, власне, іоносфери. Зараз проводяться це дослідження магнітного поля Землі. Також будуть досліджувати, як на працездатність самих полярників впливають такі явища, як короткий день чи полярна ніч. Прибудуть науковці на станцію саме напередодні президентських виборів. Кажуть, осторонь не залишаться, проголосують прямо на станції. Це буде найвіддаленіша антарктична виборча дільниця. Магда Кривов'яз, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер.